Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Локдаун в Україні. Коли, навіщо та які матиме наслідки? І буде він взагалі? Сьогодні будемо говорити разом з політологом. Рада вітати у нас у студії Віктор Пащенко. Добрий день. Віктор, я вас ще раз вітаю. Скажіть, будь ласка, взагалі почнемо з такого питання, що таке локдаун, щоб нашим глядачам нам було більш зрозуміліше, про що ми будемо сьогодні говорити. До речі, цікаво, кожного року підводиться підсумок, яке нове слово стало словом року. Свого часу це була постправда і так далі. В цьому році велика кількість слів потрапила до цього переліку, в тому числі слово локдаун, тому що стало дуже популярним у вживанні. Локдаун – це, по суті, зупинка. В різних країнах різні терміни використовують, але от в Україні почали використовувати термін локдаун, тобто припинення діяльності в масштабах всієї країни. І стало вже звичним вживати його і на рівні міста Кремах, і на рівні країни в цілому. Які от у нас заборони будуть під час локдауну, якщо його введуть? Все ж таки ми зараз перейдемо до цього питання. Що нас очікує? Ви знаєте, напевно, найголовніше, що хочу відразу сказати, це те, що немає якоїсь чіткої визначеності, яким буде цей локдаун. І це, напевно, головна проблема. Головна претензія тут до влади не в тому, що вона збирається його запроваджувати, а в тому, що, по-перше, непомітно якоїсь послідовності, оскільки у нас вже був локдаун вихідного дня, його визнали неефективним. То тоді запитання, навіщо його запроваджували, оскільки відразу, коли його запроваджували, відразу були сумніви в його ефективності. І те, що зараз обговорюється, велика кількість різних варіантів. А ми ж повинні розуміти, що з однієї сторони, локдаун на новорічні свята, він повинен пройти не так болісно для економіки, як той весняний локдаун, який у нас було запроваджено. І тут важливо навіть не те, в якому форматі буде локдаун. Важливо те, що це новорічні свята, у нас традиційно економіка в ці дні уповільнюється, всі вихідні, ніхто не працює. Постраждають тільки ті галузі, ті сфери, які орієнтовані на розваги, на харчування і так далі. Але це той попит, який можна задовільнити раніше, наприклад. Якщо ми запроваджуємо локдаун з 24 числа, то люди можуть придбати новорічні подарунки до цього дня і провести корпоративи новорічні також до цього дня. Але для того, щоб це зробити, для того, щоб цей попит перекласти на інші дні, необхідно розуміти, коли взагалі локдаун буде запроваджено. А у нас влада по сьогоднішній день чітко не сказала, в які терміни буде локдаун запроваджено. Я так розумію, є декілька варіантів. Наприклад, варіант, що відсвяткувати Новий рік і з 2 числа запроваджувати локдаун. Є варіант з 25 числа запроваджувати локдаун. І є варіант з 20 числа запроваджувати локдаун, оскільки деякі наші установи державні, вони готуються саме з 20 числа. Тобто на даний момент визначеності немає. Верховна Рада дійсно закликала Кабінет міністрів, щоб про дату локдауна, про його запровадження повідомили хоча б за тиждень. Будемо сподіватися, що дійсно хоча б за тиждень будуть нас повідомляти. Аналогічно і про параметри локдауну теж ведеться дискусія. Ми бачимо, що з однієї сторони є Кабінет міністрів, є Міністерство охорони здоров'я, є галузеві лобісти. Бачимо, що, наприклад, Міністерство наше транспорту, воно дуже занепокоєно можливим локдауном, оскільки по транспорту це вдарить сильніше за все, і вони, наскільки я бачу, намагаються через заяви і так далі оскаржити необхідність запровадження локдауну в вигляді припинення міжобласного сполучення і так далі. Натомість Аваков, якого в даному випадку турбує швидше не економіка, а рівень захворюваності і так далі, він на даний момент виглядає прихильником найбільш жорсткого локдауну, в рамках якого буде заборонено навіть переїзди з області в область. А як взагалі працюватиме транспорт у разі введення локдауну? Це буде як під час весняного карантину, або будуть які більш послаблені заходи з цього приводу? Весняний карантин – це найгірший варіант розвитку подій. Чому? Тому що тоді у нас було падіння ВВП протягом у нас в
в березні. В березні почалося, закінчилося в травні. І от фактично кожного місяця відслідковувалось падіння ВВП на 30% в порівнянні з попереднім періодом. Ефект від того локдауну не був таким, який очікувалось. Тому зараз от я неодноразово вже зустрічав думку, що в тому вигляді, в якому він був весною, запроваджувати його не варто, оскільки кінцевого успіху він не досягне, а втрати для економіки будуть величезні. І зараз от дивимось, ну, квитки, я щойно подивився, на новорічні свята продаються на залізницю. Так що я теж не розумію, якщо вони збираються запроваджувати локдаун, чому продають квитки. Тому сподіваюся, що локдаун буде запроваджений, але буде він обмежений і в сфері транспортній якраз стосуватись не буде. Хоча теж глибина запровадження локдауну зараз дискутується. Найбільш така зважена точка зору, найбільш об'єктивна – це та, що у нас будуть дозволені все рівно виліти з України, в тій країні, де є відповідний режим, у нас буде зберігатися транспорт між областями, між регіональними, в межах країни. Єдине обмеження, яке буде стосуватися – це міського транспорту. Але там обмеження будуть стосуватися не його взагалі руху, а того, на яких підставах громадяни будуть користуватися цим транспортом. До речі, з приводу карантину вихідного дня, ви сказали, що це не мало таких наслідків і вдалих, скажімо так, наслідків, на які всі розраховували. Що зараз відомо? Як нам відомо, вже починаючи з цього тижня карантин вихідного дня діяти не буде. Так, що все ж таки його запровадять? Які ось взагалі це мало наслідки? Як це вплинуло на малий та середній бізнес? Ми розуміємо, що були там і мітинги, і занепокоєння з боку підприємців. І чого очікувати? Чи буде ще такі повторні карантини вихідного дня? Я думаю, що ні. Карантин вихідного дня, ну, можливо, хтось розраховував, що він дасть якийсь ефект. Проте, ну, було зрозуміло, що це швидше спосіб влади показати, що ми щось робимо. Що ми не уникаємо проблеми, ми щось намагаємось робити. Зараз влада сама ж заявила, що карантин не дав результатів, оскільки люди недостатньо дотримувались цих вимог. І таким чином, з цими саме формулюваннями заявили про те, що карантин вихідного дня продовжено не буде. І я думаю, що цей захід свою неефективність вже довів, до нього звертатися вже не будуть. Щодо шкоди, то так, шкода була завдана в першу чергу тим сферам, як от дозвілля, відпочинок, харчування. Саме в цих сферах у нас спостерігалися проблеми і гальмування прибутків, скажімо так. У нас, причому це навіть відбувається на інших сферах вже нашого господарства. У нас і так в цьому році проблеми, наприклад, там, з сільським господарством. Да? А у нас через карантин вихідного дня, через інші заходи падає вживання кави, яка вже стала у нас національним продуктом, по суті. І через те, що падає вживання кави, у нас скорочується попит на молочні продукти. І виробники молочних продуктів зараз от уже відчувають навіть цю проблему. Тобто по власникам закладів харчування, по всій сфері дозвілля, карантин вихідного дня вдарив доволі суттєво. Для них ці дні якраз це були головні наповнювачі їх бюджету. Кінотеатри, басейни теж і так далі. Це все зазнало. Ну, по-перше, зараз вони дуже обурені, тому що це ж змусило їх до великих організаційних пертурбацій, затрат і так далі. От в мене донька ходить до басейну. Ці тижні це було якесь захиття. Тому що так у нас заняття по суботам, а довелося декілька сотень дітей все переробляти, знаходити нові можливості для тренерів, знаходити нові можливості для батьків. І зараз все це скасували. От якою може бути реакція всіх людей, які, по-перше, ну, я не розумію, чому в суботу в басейн ми не могли ходити, щоб не заразитись, а в п'ятницю тим же самим складом ми могли ходити в басейн, і ризику заразитись не було. Тому я то розумію, навіщо його запроваджували, хоча, ну, якісь заходи треба було запроваджувати. Але відразу в мене були сумніви щодо успішності цих заходів. Я думаю, у всіх тих, хто зіткнувся з цим карантином безпосередньо, як от власники
кав'ярень там і так далі. В них є цілком зрозумілі сумніви, це по-перше. По-друге, це все підриває довіру і до влади, і вони до наступних кроків влади, яка буде запроваджувати черговий локдаун, теж ставляться от сумнівом і підозрою, скажімо так. Як я вже зазначила раніше, карантин вихідного дня змусив підприємців вийти на мітинги, мітингувати під Кабінетом міністрів, Верховною Радою, аби привернути до себе увагу. Чи можна спрогнозувати, що от введення локдауну, ці заходи, такі мітинги більш підсилить, і от нас чекають якісь навіть бунти такі з боку підприємців? От не думаю, ви знаєте. Ну, справа в тому, що у нас в суспільстві все рівно є значна група людей, які вважають, що локдаун потрібен. Претензія була до його форми, оскільки вийшли протестувати ті, хто, по-перше, зіткнулися з цим локдауном, по-друге, бачили його безрезультатність. Якщо локдаун буде повний, то ну, він буде більш раціональний, так би мовити. От буквально вчора чи позавчора були презентовані результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Результатом це одна з тих структур, яким можна довіряти, оскільки і в ході численних виборчих кампаній вони довели свою професійність. 44% громадян України виступають за запровадження повного локдауну. 55% проти, але 44% за. Щодо локдауну вихідного дня, то там цифри дещо інші. Там набагато менша кількість людей виступає за його запровадження, оскільки переконали, що він неефективний. Тому от локдаун в тому вигляді, в якому він був, він зустрів таку реакцію зі сторони ФОПів в першу чергу. Ну от я вам ілюстрував, да, коли ми в дитячому басейні бачимо, що або ви забороніть повністю все це, тобто повний локдаун організуєте, тоді ми розуміємо, навіщо це робиться. А коли запроваджується локдаун вихідного дня, то це виглядає, по-перше, як захід, який не має жодної цілі, а по-друге, виглядає як репресії по відношенню до окремого типу бізнесу, малого і середнього. Саме через це і викликало протести. Хочу таке задати питання загальне, от взагалі на світовому тлі, яке зараз ставлення інших європейських країн до локдауну, вони його зводять, як і в Україні, або навпаки тільки виходять з нього, що от у наших сусідів відбувається? Ну, послаблення локдауну дуже точкові і мінімальні. Зараз в Європейському Союзі йде дуже гаряча дискусія щодо функціонування гірськолижних курортів, наприклад. Там, ну, ми розуміємо, наскільки це важливо там, для таких країн, як Австрія або Італія. І в рамках Європейського Союзу зараз ведеться дискусія щодо дій протягом зими, і такі країни, як Німеччина і Франція, наприклад, вони виступають за поширення вимог повного локдауну і на діяльність гірськолижних курортів. Натомість Італія, там, Австрія – це країни, які намагаються обґрунтувати більш м'який режим. Ну, Франція і Німеччина взагалі вимагають заборонити діяльність гірськолижних курортів. Італія і Австрія вимагають підходити до цього. Ну, це те, що у нас Арахамія назвав інтелектуальним локдауном. Тобто в залежності від ситуації на кожному з курортів або впроваджувати там локдаун, або не впроваджувати локдаун. Тому в Європі говорити про якісь послаблення поки що не доводиться. Звісно, у нас ситуація чи не найгірша, ми зараз вийшли на третє місце серед європейських країн, якщо я не помиляюсь, за темпами зростання кількості хворих на коронавірус, але і у них теж ситуація не краща. Да. Єдиним, що от можна було побачити, це ситуація в Великобританії, де хоча б на мінімальному рівні дозволили публічні заходи. Ну, от, хто там футболом цікавиться, могли почути цю інформацію, що там на стадіони почали запускати людей. Так само, от, як в Німеччині, існує можливість, там невелика кількість, там 10% від місць виділяються, і людям можна купувати квитки. Але в Німеччині це було запроваджено відразу з вересня, в Великобританії зараз запроваджується, а в решті країн про якісь послаблення локдауну поки що не йдеться, оскільки проблема на даний момент ще не вирішена. А що взагалі чути з приводу наших політиків, чому сьогодні от
досі не вирішено, чи буде цей локдаун, чи не буде, які його сроки, коли він почнеться, коли закінчиться. Тому що вже у середу мала була б від Кабінету міністрів опублікована бути інформація з приводу того, які чіткі дати будуть локдауну, її досі немає. І зараз, як відомо, там можуть його перенести вже на наступний місяць, на 2 січня. Чому досі не можуть політики вирішити, що ж робити з цим запровадженням цих обмежень? Ну, по-перше, це характеристика процесу прийняття рішень в нинішній владі. Цей процес дуже розбалансований, бере участь у ньому велика кількість людей, не вистачає політичної волі. От хто повинен взяти на себе відповідальність за запровадження локдауну? Розуміємо, що президент не хоче брати на себе відповідальність, тому запроваджувати буде знову Кабінет міністрів. В самому Кабінеті міністрів є різні погляди на цю ситуацію. Міністри, які представляють економічний блок, вони в першу чергу турбуються про економічне становище в країні. Вони чітко розуміють, що запровадження повного локдауну, воно спричинить дуже негативні наслідки для нашої економіки. Міністр там, охорони здоров'я, міністр нашого Міністерства внутрішніх справ, вони за більш жорсткі заходи в рамках локдауну. Тому поки що ведеться торг навіть в рамках того органу, який повинен приймати відповідне рішення. По-друге, це низький рівень професійної компетенції. Тобто важко передбачити, чи буде це мати наслідки. Тобто ті, навіть хто хочуть запровадження повного локдауну, вони своїм опонентам не можуть довести, що це матиме якийсь позитивний наслідок. Якби міг там міністр охорони здоров'я прийти президенту аргументувати, що ми запроваджуємо локдаун на, там, на місяць, і після цього у нас кількість хворих на коронавірус, які діагностуються, впаде там, я не знаю, до тисячі людей, то я думаю, що жодних сумнівів в запровадженні не було б. А так, тим більше, у нас вже були запроваджені той же самий локдаун вихідного дня. Ми говоримо про те, що внаслідок його запровадження громадяни розчарувалися у владі. Але я думаю, що в самій владі теж відбулося розчарування в тих, хто його пропонував. Тобто у нас був міністр охорони здоров'я, ну, вірніше він є, який був одним з ініціаторів запровадження цього механізму. А тепер влада змушена визнавати, що він не дав жодного ефекту. І зараз, коли міністр знову відстоює необхідність тепер повного локдауну, то до його слів, до його професійної точки зору, так би мовити, є сумнів зі сторони і прем'єр-міністра, і президента, які вагаються, чи варто це запроваджувати. Тому що якщо і цей локдаун не дасть результатів, то це ще більше поставить під сумнів професійну компетентність влади. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про локдаун в Україні, чи буде він взагалі, навіщо його вводити, які він матиме наслідки. Дійсно, як ми сьогодні визнали, слово локдаун було визнано словом року. За останній час його використання збільшилося на 6000%. І сьогодні у нашому прес-центрі ми, певно, цей відсоток ще збільшили. Говорили разом з політологом Віктором Пащенко. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!